Привіт! Вітаю вас на каналі QAQuest. Сьогоднішня тема – це тест-кейс. Що це таке, які його складові, де його створювати, як його створювати, і також спробуємо з вами створити наш перший тест-кейс. Тест-кейс – це інструкція, яка допомагає тестувальникам перевірити, чи працює програмне забезпечення так, як воно повинно працювати. Він описує, як саме виконати тест крок за кроком, включаючи вихідні умови, всі кроки та очікуваний результат у кінці. Тест-кейс також має декілька статусів. Давайте розберемо найпоширеніші і найвживаніші. Перший статус – це untested, тобто коли ми ще не почали тестування, це значення проставляється по дефолту. Коли ми починаємо тестування, ми переходимо в статус in progress. Після цього, якщо статус у нас вдалий, ми ставимо статус passed, якщо не вдалий – failed. І, відповідно, прикріпляємо баг-репорт до цього тест-кейсу. Якщо ми не можемо виконати цей тест-кейс зараз, нам щось заважає, або якісь зміни ще не зайшли там, то, відповідно, ми просто ставимо skip і не проходимо цей тест-кейс. Якщо нам щось заважає і щось саме зламане, і ми через це не можемо пройти цей тест-кейс, ми ставимо статус blocked. Якщо ми хочемо перевірити цей тест-кейс пізніше, можливо, ми не впевнені в його правильності, в правильності перевірки саме, ми можемо поставити статус retest. Тест-кейс складається з назви, передумови, кроків та очікуваного результату. У назві ми повинні прописати, що саме буде всередині тест-кейсу, що ми перевіряємо. Наприклад, реєстрація на сайті розетка, реєстрація на платформі Instagram і так далі. Передумова – це те, що треба нам зробити перед тим, як почати виконувати основні кроки. Відповідно, потім ми переходимо до кроків і там покроково ми покроково описуємо, що нам треба зробити. Зайти на цю сторінку, натиснути там те, ввести такі-то дані і так далі. Очікуваний результат. Очікуваний результат – це, відповідно, те, що ми очікуємо побачити в кінці. Відповідно, це може бути там користувача зареєструвало на платформі. Давайте з вами подивимося, як виглядає вже готовий тест-кейс. Я вже прописала всі кроки, взяла для прикладу Instagram, тобто з ним всі знайомі, і там достатньо проста форма реєстрації. Перше – це summary, наша назва. Ми пишемо «Реєстрація в Інстаграмі». Далі прописуємо нашу передумову, тобто те, що ми повинні зробити перед основними кроками, перед тим, як почати тестування. Перший крок в передумові – це відкрити головну сторінку за таким-то посиланням. Вказуємо посилання обов'язково. Далі натискаємо «Зареєструватись», тому так і прописуємо. Натиснути «Зареєструватись». Далі можемо переходити до основних кроків. Так як ми вже натиснули цю кнопку «Зареєструватись», нам відкривається одразу форма. І, відповідно, в ній нам треба заповнити якісь там дані. Тому так і прописуємо. Заповнити поле «Мобільний телефон» чи «Електронна адреса». Друге – заповнити поле «Ім'я та прізвище». Третє – заповнити поле «Ім'я користувача». Четверте – заповнити поле «Пароль». Закінчується перша форма. Натискаємо «Далі». Так і прописуємо. Натиснути «Далі». Далі нам вискакує інша форма, яка нас просить ввести дату народження. Так і прописуємо. Ввести дату народження. Знову ж таки, натиснути «Далі». Далі нас просить підтвердити капчу. Підтверджуємо. Ввести шестизначний код для підтвердження номеру телефону. Так як я вводила якийсь рандомний номер телефону для того, щоб подивитися взагалі, як відбувається процес реєстрації в Instagram зараз, то уявімо, що після того, як ми введемо цей шестизначний код, який прийде на номер телефону, який ми вказали, то нам вже видасть якусь там сторінку, типу «Аля, вітаємо, ви зареєструвались». Тому в очікуваному результаті ми прописуємо «Користувача має зареєструвати на платформі». Все. На цьому тест-кейс закінчується. Відповідно, як ви бачите, все достатньо просто. Ви можете навіть самі потренуватися, відкрити якийсь простенький сайт, або навіть не простенький, ту ж розетку, OLX, будь-який сайт насправді, і спробувати зареєструватись і прописати крок за кроком, що ви робите. Можливо, кроків буде більше, полей, які треба заповнювати, також буде більше. Також, якщо, наприклад, в нас є якісь певні тестові дані, які вже завчасно відомі, не так, як тут. Бо тут, наприклад, ми вводимо особисті дані, особистий мобільний телефон, ім'я, прізвище і так далі, то, відповідно, ми не можемо це прописати у передумові. Але якщо в нас є якісь статичні тестові дані, які використовуються кожного разу, то ми можемо прописати у передумову
Ось, тестові дані такі-то. І, відповідно, потім брати вже звідти і прописувати це у поле. Де створювати тест-кейси? Найпростіше це Word та Excel. Це якраз підійде для того, щоб ви потренувалися їх створювати. Тобто це безкоштовно, не вимагає ніяких там додаткових знань, не треба розбиратися з тим, як зареєструватися, як там все виглядає і так далі. Але якщо ви любите поскладніший шлях, скажімо так, то ви можете використовувати наступні програми. Перше – це TestRail, там є безкоштовний пробний період на 7 днів. Там досить все зручно, досить зрозуміло і не вимагає там якихось суперзусиль. Друге – це TestLodge. Вона всередині, в принципі, дуже схожа на TestRail, але там, як ви бачите, 30 днів безкоштовного пробного періоду, що набагато зручніше. І третє, яке я брала, це TC-Lab, там також 30 днів безкоштовно. Всередині воно все між собою плюс-мінус схоже. І останнє, що я виділила, це Zephyr. В ньому до 10 учасників безкоштовно. Тобто, відповідно, ви можете використовувати як один член команди просто будь-який період часу цю програму тренуватися, клацати, взагалі там її досліджувати. У наступних відео ми розберемо кожну цю програму окремо, як вона працює, як зареєструватися, як там всередині все виглядає, тобто, щоб у вас було більше розуміння. Не забувайте ставити лайки, залишати коментарі, підписуватись на канал та ставити дзвіночки, щоб не пропустити нові випуски. І до нових зустрічей!